з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні у День прапора України ми продовжуємо боронити свою країну від російських загарбників. Та ми неодмінно переможемо. Про головне на цю годину – далі. Синьо-жовтий – значить вільний. У Дніпрі до Дня прапору підняли один з найбільших стягів країни. Вперше прапор України над містом замайорів 31 рік тому, 16 липня. 13-метрову щоглу з національним стягом встановлювали активісти народного руху на площі біля театру імені Шевченка. Того дня на цьому місці зібралися до 2000 дніпрян. Захід приурочили до першої річниці ухвалення Декларації про державний суверенітет України. Сьогодні ми боремося, аби синьо-жовтий символ не незламності майорів над Україною. Ми не здамося російським окупантам, не віддамо нашу землю і наше майбутнє. Прапор – це, по-перше, душа. Душа народу. Якби ми не мали цих державних ознак, то не було б нашої державності. Завдяки нашому прапору ми розуміємо, хто ми є, чому ми тут і навіщо ми все це робимо. Не дивлячись на російську агресію, ми продовжуємо святкувати наші державні свята. Це той прапор, який майорить, коли наші бійці захищають нашу державу на даний час. І є тимчасово окуповані території, де загарбники встановлюють свої правила, вивішують свої якісь прапори. Але я впевнений в тому, що не за горами той день, коли над кожним будинком на нашій вільній незалежній Україні буде майоріти саме синьо-жовтий стяг. Один загинув, ще троє поранені. Вночі російська орда 4 рази обстріляла Дніпропетровщину. Ворог прицільно гатив по 2 районах області – Криворізькому та Нікопольському. По Криворізькому рашисти вдарили з ураганів. У Зеленодольській громаді росіяни вбили 45-річну жінку. Її чоловіка поранили, він у лікарні. Будинок родини понівечено. І тричі за ніч російська орда обстріляла Нікопольський район. 13 снарядів з важкої артилерії прилетіли по Марганецькій громаді. Постраждали 2 жінки – 61 та 63 років. Одну з них ушпиталили, її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. У місті побиті 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди та автомобіль. Пошкоджено газа та водопровод. Ворожа артилерія била і по Червоногригорівській громаді. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Є руйнування 8 будинків, 3 господарчих споруд. Пошкоджений автомобіль, перебита електромережа. Без світла зараз залишається близько 1000 людей. Зараз фахівці працюють над відновленням комунікації. Офіційно працевлаштовуються, знаходять житло, вчать мову країни, яка їх прихистила. Це про українців, які через російське вторгнення виїхали з України і намагаються адаптуватися на новому місці. Ірина Антоненко з Дніпропетровщини виїхала до Великобританії із сином та батьками. Дорога була довгою. Спершу тиждень діставалися до кордону України, потім місяць чекали на візу в Молдові, до Англії прибули наприкінці квітня. За 2 місяці Ірина знайшла роботу. Каже, працює не за фахом, але задоволена. Її компанія не лише дала шанс їй, але й активно допомагає Україні. Яке воно? Життя за кордоном та про що мріють українці, які залишили серце вдома? Наш наступний сюжет. До Англії українські біженці можуть потрапити за 2 програмами – «Будинки для України» та «Програма допомоги сім'ям з України». Перша розрахована на українців, які не мають родичів в Об'єднаному Королівстві. Правда, аби потрапити до країни, потрібен спонсор, готовий надати своє житло не менше, ніж на 6 місяців. За цією схемою українці можуть в Англії працювати, навчатися, отримувати медичну та фінансову допомогу протягом 3 років. Єдине – знайти спонсора людина має сама. Ірина Антоненко з близькими приїхала за родинною програмою. В країні вже багато років мешкає її сестра, яка й прихистила їх на перший час. Але одразу по прибуттю Ірина почала шукати роботу. Життя в Британії доволі дороге. Тут для того, щоб мати змогу орендувати квартиру, треба пройти ряд перевірок, в тому числі і ряд фінансових перевірок і право на працю. Якщо ти тут офіційно не працюєш і не маєш офіційного доходу, то тобі ніхто житло не дасть в оренду.
Ірина з сином та батьками мешкає у Нортгемптоні і вже понад місяць жінка працює. Вона адміністраторка з логістики у великій компанії. Знайшла роботу сама на ярмарку вакансій. Підійшла до роботодавця, відправила резюме, пройшла співбесіду. Потім Ірина підтвердила свій рівень англійською. Жінка зізнається, ще складно, але у вересні в неї за планом ще одні безкоштовні мовні курси. На роботі її розуміють. І хоч в кожного з англійців свій акцент, вона на 90% також тямить, про що говорять колеги. Робочий день стандартний, з 8 до 17, але перерва лише півгодини. Я вважаю, що Аріна чудово виконує свою роботу і є чудовим доповненням нашої компанії. Перші два дні після приїзду транспорт для українців безкоштовний. Потрібен лише паспорт і квиток на літак з датою перетину кордону. Соціальні виплати залежать від програми, розповідає Ірина. Її родина, навіть попри те, що їх прихистила рідня, має право на всі виплати, як і британці. Зокрема, від джоб-центра, по-нашому – центру зайнятості. Як тільки ти перетинаєш кордон, ти маєш право податися на цю виплату і вже протягом першого місяця ти її отримуєш. Також є виплати для мам на діток, в залежності від того, скільки діток. Я, наприклад, у мене один син, я отримую 87 фунтів щомісяця. Назар, син Ірини, закінчив в Україні 5 клас, але в Англії довелося знову йти до школи, бо там вчаться до середини літа. Жінка каже, англійська в нього була невисокого рівня, але він швидко адаптувався. Зараз підтягує мову та готується переступити поріг вже середньої школи. Мого сина було 2 випускних. Класно. Він минулому році мав випускний з початкової школи в Україні, і в цьому році він знову мав випускний з початкової школи, але в Британії. Він в мене такий талановитий хлопчик, навіть йому за цей короткий термін, що він навчався в цій школі, йому дали диплом як геніальному математику. Ірина зізнається, вона вдячна і країні, яка її прихистила, і компанії, де їй дали роботу. Тим більше фірма допомагає ЗСУ і згуртувала навколо себе інших. Англійці збирають гуманітарку, вже відправили не одну вантажівку життєво необхідним для українців – речами особистої гігієни, ліками, дитячим одягом, продуктами. Крім того, компанія Ірини купує і переправляє в Україну машини для українських захисників та спецтехніку для рятувальників. Ми робимо все можливе і продовжимо робити усе можливе для людей з України. Як зазначив Борис Джонсон, ми повинні разом допомогти українцям перемогти у війні з Росією і людям, які приїхали з України. Тому для нас має велике значення турбота про Україну та українців. В Нортгемптоні зараз живуть співтисячі українців. Влада та бізнес організовують для них благодійні ланчі. Люди спілкуються та говорять про допомогу біженцям. Зараз українська спільнота готується святкувати День Незалежності України. На концерті зіграє на фортепіано і син Ірини Назар. Я люблю країну, я мрію про повернення і мрію про найскорішу перемогу. Альона Вєтрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Маршрут у формі тризуба. У канадському місті Едмонтон провели велозабіг та ходу на підтримку України. Акцію присвятили Дню Незалежності. Маршрут велопробігу склали так, щоб у результаті утворився тризуб. Таким чином учасники вшанували наших захисників, які сьогодні мужньо боронять незалежність і свободу України. Команда «Відкритого» ще раз вітає із Днем Прапора. Бажаємо вам мирного неба, духмяного хліба та солов'їного співу. Будьте особливо обережними в ці святкові дні. Ми вистоїмо, ми – мужня країна, Україна!